Поехали, кулям. Поїхали, ми стоїмо. Ми стоїмо. Фунікулер. Та ти що, ми вже поїхали. Це реклама Макдональдса. Отака річ. Ти трошки... Зараз ми їдемо в фунікулері. О, зараз ми сіли. З екстрасенсом Ольгою. Тримайся, бо зараз знесе. Тримайся усіма руками. Яка відчуває цей пан? Яка відчуває пішохідний перехід? Оля, Оля, що ти відчуваєш? Просто мастер. Мастер, це взагалі якийсь гамустян приїхав до нас. Оля, може ти ну ладно. Які медіа. Наші красавіці. Красавіці. Десь там стоять наші хлопці, але ви їх не бачите. А ти це скоро знімеш? Или боюсь, він не встигне засняти цю скорость, яку ми будемо. Там така дещо. Це ж скоростний фунікулер. То суперспід. Need for speed. Не need for speed. Фунікулер. Need for speed фунік. Need for speed фунтик. Коля гонит. Коля гонит. Коля стоїть. Та це, Коля, ти взагалі який? Всіх дівчат висимеш, то я все тільки називаю. Я поки що стою, зараз поїдемо, упаду аж туди, блін. Бо така скорость. Це всі поклонниці нашого Коляна Гамустяна. 380 км зараз будемо йти, типа отвечаю. Там всі 4. Сітка, тримайся, бо я не знаю. Ви бачили? Ви бачили? Я вже не Свєта, я вже Свєтка. Ти просто роздуєшся. Свєтка. Господи, зараз відправляється. Зараз роздуєшся. Оля, Оля, зараз на стінки, щоб ми. О, дивіться, мій брат не вбивця. Екстрасенс Олюмінчик. Олюмінчик, твоя п'ята точка. Нічого тобі не підказує, що ми зараз рванемо на скорості 350 км. На скорості 450, буде 508. Зараз башкою перебачу. Випадать будете. Буду отак в стінку. Да, трошки. Наше так лицо розпливати.